Рівень глюкози під безперервним контролем. Людям із цукровим діабетом це може врятувати життя. У 55 лікарень України передали медичне обладнання для моніторингу рівня цукру в організмі людини. Серед них і 9-та міська клінічна лікарня Дніпра. Сучасне устаткування для медзакладу закупила компанія «Novo Nordisk» – лідер лікування цукрового діабету у світі. Иногда пациент переносит тяжелую гипогликемию и в дневное время, и очень опасно, и в ночное время, но не замечает, не чувствует. После еды уровень глюкозы крови бывает неконтролируемо повышается, что тоже очень вредно. Поэтому, чтобы все эти моменты выявить, была создана вот такая система постоянного мониторинга глюкозы в крови. Вот сейчас такую систему мы получили благодаря компании «Novo Nordisk». Нове обладнання дозволяє моніторити показники цукру протягом доби. Результати передаються на монітор, і лікарі можуть проаналізувати стан пацієнта, враховуючи результати щоденного спостереження цукру протягом тижня. Установка сенсора проходить совершенно безболезненно для пацієнта і дуже легко. Є спеціальне устройство, яке дозволяє вести сенсор під кожу, для того, щоб він міг зміряти рівень глюкози крові в інтерстиціальному пространстві. Ми зарядили систему. Легкое нажатие руки, щелчок и стоит на месте. Прилад пацієнту не заважає, каже лікар. До того ж, у нього не проникає вода. Із цим сенсором навіть можна плавати у басейні. І головне – цілодобово контролювати рівень цукру у крові. Медики кажуть, це вкрай важливо, бо показники у пацієнтів із діабетом змінюються постійно. Наприклад, під час сну людина може навіть не здогадуватись про те, що цукор зависокий або занизький. А прилад цю інформацію щитує. Большое спасибо компании «Novo Nordisk», которая позволила нам иметь в отделении систему постоянного мониторирования уровня глюкозы крови. Такую же систему получило и детское отделение. Теперь мы сможем работать более глубоко, узнавая проблемы наших пациентов. Якщо рівень цукру у крові контролювати, то з діабетом можна жити повноцінно, без обмежень. А постійний моніторинг – це не просто показники глюкози, це можливість вчасно підібрати потрібне лікування.